Доброго всім дня. Мене звати Лисенко Петро. Я народився і живу в місті Києві. Малювання ще з дитинства стало невід'ємною частиною мене. Коли я займаюся творчістю, життя набуває сенсу і всі труднощі можна подолати. Я розумів, що з малюванням буде пов'язана і моя майбутня професія, тому весь час намагався удосконалити свій рівень і спробувати різні грані сучасного мистецтва. Після закінчення Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури в місті Києві, окрім живопису, я почав працювати в цифровій графіці. Приймав участь в багатьох проєктах в індустрії комп'ютерних ігор, що частково вплинуло і на мій живопис. Раніше я писав реалістичному стилі, але в останній час мені стало цікавим символізм і сюрреалізм. Коли почалася війна, з'явилися нові образи і нові ідеї, котрі я захотів реалізувати на полотні. Так з'явились нові картини в стилі фентезі. Наприклад, деякі з них об'єднані темою протистояння ельфів з орками, що переплітається з дійсністю, що нас оточує. Для цього конкурсу я написав картину під назвою «Вершник Небесної Сотні». Вона виконана акриловими та олійними фарбами в стилі фентезі. Мені хочеться вірити, що наші загиблі герої потрапляють в інший вимір, де на своїх казкових бойових літаючих конях вони продовжують нести варту і оберігають нас від темних сил. Інколи вони відправляють з соколами-вісниками послання своїм близьким та рідним. Я дякую організаторам конкурсу, що дає можливість мені і іншим художникам повірити в себе і показати свою творчість в різних країнах. Я сподіваюся, що моя картина вам сподобається, і всім я бажаю миру.